Вітаю вас, дорогі автолюбителі. Сьогодні роблю відео, в якому розповім про досить просту і, можливо, очевидну річ. Але, в принципі, будь-яке відео, яке виникає, це коли виникає якась ситуація з клієнтом. І, відповідно, починаєш розуміти, що треба засняти і розповісти про це більш детально. Адже я прекрасно розумію, що більшість автолюбителів не займаються такими речами, як встановлення магнітоли кожного дня. І багато з них можуть не знати якихось простих речей, нібито здаються мені, але насправді для них це складно, адже вони роблять це вперше. І так, інколи, до речі, дуже часто зустрічаю, що автоелектрики теж деякі досить далекі. Я не кажу, що вони погані автоелектрики, просто деякі бренди вони відрізняються. Тобто кожен бренд автомагнітоли може відрізнятись по підключенню. Є особливості, нюанси, про які він просто може не знати. Але багато хто, на жаль, з електриків нехтує елементами безпеки. І це мені не подобається. Це говорить про низький клас такої електрики. І так, дивіться, сьогодні ми будемо говорити про кнопки. Як підключити сторонні кнопки. Коли це потрібно. Якщо в вашому автомобілі, наприклад, немає мультируля, і вони там інколи бувають, наприклад, прив'язані через каншину, а каншини немає, або каншина не прив'язує ці кнопки, або неповноцінно прив'язує, то є варіант поставити додаткові кнопки. Це дешевий варіант додати кнопки керування. Хто не має цих кнопок і керує просто нажиманням на екран, в принципі, багато чого втрачає, адже це зручно під час руху, це безпека. Зокрема, от є такі варіанти. Грубо говорячи, я взяв тут 3 варіанти, але їх варіантів там купа. Але суть досить проста. Оце ось варіант, коли вони йдуть круглі, вони бездротові. В них вставлена батарейка, іде спеціальний блок радіо. Це радіо передачі, і на ньому є 3 проводки. Оце важливо. Тому що є ліві кнопки і праві кнопки. Найпростіший варіант це джойстик. Він провідний. Мабуть, найідеальніше працює, на ньому є лише 2 проводи. І це є. Є ще варіанти, які йдуть повністю бездротові і працюють по Bluetooth. Оце найпростіший варіант по Bluetooth. Існують і інші варіанти по Bluetooth, але там зовсім інша технологія. І одразу хочу сказати, що блютузовими кнопками треба бути обережно. Не всі магнітоли ідеально з ними працюють. Тобто вони прекрасно працюють зі смартфоном вашого телефону, там, якщо ви хочете їх прицепити, наприклад, і приєднати ваш телефон під час руху на велосипеді. Це ідеальний варіант. Але на автомобілі треба це пробувати. Не факт, що до вашої магнітоли він прекрасно прив'яжеться, бо функції Bluetooth магнітол дещо відрізняються. Що ми бачимо в інструкції? Ми бачимо дуже ось таку просту інструкцію, якщо вам видно, але вона нам багато чого пояснює. І так, в більшості автомобілей, не автомобілей, а магнітол нового типу, стоїть ось такий роз'єм. Він називається 16 пін. І в ньому є 2 проводи. Один провід називається K1. Ось він, K1. Його можна назвати ліві кнопки. І K2. K2. Шукаємо K2. Ось K2. Це праві кнопки. Яку ж помилку роблять замовники? Якщо вони купують на 2 отаких проводи, вони чомусь ціпляють один провід на K, другий на K2. І це є груба помилка, адже сама проводка вам підказує, що куди приєднувати. Зверніть увагу, якщо у вас 2 проводи на джойстикі для підключення кнопок, то ви використовуєте лише K1, оцей рожевий, і, звичайно, масу, чорний. Тобто, в даному випадку, чорний це йде на масу, а білий піде на K1. Колір K1 зазвичай рожевий, може бути інший, може бути білим. Це абсолютно не принципово, залежить від проводки, яку робить виробник. Тепер дивимося з кнопками, де є ліві і праві кнопки. Ось тут у нас ліві і праві. До речі, якщо вам не потрібні ліві і праві, то ви приєднуєте тільки половинчасто. Знову та ж сама ситуація. Чорний провід ви приєднуєте на масу, ground. Це чорний товстий, ось тут він. Чорний товстий. Білий це K1. І червоний це в нас буде K2. Одразу виникає питання, а що буде, якщо я навпаки приєднаю K1, K2? Та нічого не буде, просто функціонал кнопок буде зовсім інший, навпаки, обернений.
Тому треба пам'ятати, що K1 це ліві, а K2 це праві кнопки. Щодо Bluetooth, теж сказав, що це буває по-різному. Є деякі нюанси при навчанні. Зверніть увагу, в програмі, де встановлюються кнопки, їх потім навчаються. Не забувайте, що після підключення їх треба навчити. Має бути спеціальна програма. Якщо вони не навчаються, то у вас може бути проблема з імпандексом. Що таке імпандекс? Це рівень комплектації вашого авто. Він потрібен тоді, коли, наприклад, у вас є власні кнопки, у вас достатньо прилічний такий серйозний мультируль, у вас є CAN-бас, і тоді, звичайно, потрібен високий рівень комплектації, щоб ці кнопки почали працювати. Адже через CAN в багатьох автомобілях, особливо VAG-груп, вони не навчаються. Тобто вони самі працюють, самі знаходять і будуть працювати так, як вони працювали до цього. А, наприклад, може бути ще у вас там джойстик підрульовий, як це в Peugeot, Renault і тому подібне. Тому треба змінити імпандекс на мінімальний, самий низький для цих кнопок. І тільки тоді буде відбуватись навчання. Ось, в принципі, і все, що я хотів відповісти по підключенню даних кнопок. Давайте ще раз все це повторимо і подивимось. У нас є кабель живлення. У вас він може бути там загнаний в фішку, але це не має значення. Він має ось таку от штуку. Дивитесь, вам потрібен буде ground, товстий чорний. Вам потрібен буде K1. В даному випадку це рожевий. І це у нас, якщо дивитися, 4-й пін, починаючи від чорного. З іншого боку, навпроти нього буде відповідний K2. Відповідний K2. Зараз спробуємо знайти його. Відповідний K2. Так, де тут у нас K2? Ось K2. Як бачите, він знаходиться з іншого боку. І це 3-й пін, починаючи від жовтого. І це у нас виходить біля ELL він знаходиться. Нагадую, що ELL це не що інше, як підсвітка. І про неї теж не забуваємо. І так, ми приєднуємо чорний на чорний, це маса, білий на K1. До речі, якщо така от проводка, то я думаю, що можна і на K2. Якщо у вас немає K1, то на K2, думаю, теж буде працювати. Якщо ось така, то тут так само. Білий це K1, червоний K2 і чорний це ground. І от, в принципі, на інструкції це написано. Досить зрозуміло. І тут написано, що я бачу, що в інструкції написано чуть-чуть по-іншому. От бачите, кнопки можуть відрізнятися. От існує такий варіант. І кнопки можуть відрізнятися, і тут червоний є. І все-таки я неправильно говорив саме для цих кнопок, бо є декілька варіантів цих кнопок, і тут треба бути обережним. Бачите, інструкція не просто так. Яка говорить про те, що в даному випадку тут два проводи. Чорний ми під'єднуємо на ground, білий приєднуємо на K1, а червоний на CC. Тобто, взагалі спрощено по максимуму, щоб було зрозуміло. А CC – це ось цей ось провід. Провід живлення від ключа. Це живлення, яке з'являється 12 вольт, коли ви повертаєте ключ. Це, мабуть, пов'язано з тим, що вони спарені, ці кнопочки, і працюють на один вихід. Так, є такі самі кнопки, в яких тут не червоний буде колір, а якийсь інший. Тоді під'єднуються по-іншому. І це якраз пов'язано, можливо, з тим, що це радіокнопки, а не Bluetooth. Як бачите, є різниця, і навіть маючи досвід, вже з 99-го року інколи все міняється. Хоча хочу вам сказати, що інколи деякі китайські штуки не піддаються логіці. Да. Тобто, треба робити так, як каже інженер. Ми зв'язуюся на фабрику. Але не бачу багатьох витяг логіки, але коли робиш так, як він каже, все працює. Отже, пам'ятаємо, що китайські речі інколи не піддаються логіці, а можливо там якась своя логіка, якою керуються китайці. Ми ж знаємо про це, що вони інколи можуть бути досить дивними. Але результат має бути результат. Я думаю, це відео вам допомогло. Якщо вам цікаво, будь ласка, переглядайте, лайкайте, будемо додавати відео, я буду додавати відео час від часу, для того, що лише тоді, коли буде виникати якась така особливість. Адже все змінюється і потрібно постійно вчитися. Тому, на жаль, нічого постійного немає.
А може й добре, що немає.